Конфіскували 34,1 кіня улічної зброї, більш за 12 кілограмів вибухових речовів. Правоохоронники підвели виніки спеціального комплексного міроприємства «Арсенал», яке пройшло на території області. У міліції відзначають, насильництво доброохотно здало неулічної зброї маль у два рази більш, чим конфіскували правоохоронники. Разом з тим було зафіксовано 61 порушення правил оборочування зброї. За гэта конфіскували 101 зброї. Під час спеціального комплексного мероприємства «Арсенал» за незаконні дії у відносинах до зброї і боєприпасів завели 4 кримінальних справи. Штогод про себе нагадує рехо війни. У нас велике кількість мінометних мін було обнаружено. В Быховском районе там более 80 различных взрывоопасных предметов, которые тоже были уничтожены. Больше 12 килограмм тротиловых шашек было обнаружено в лесном массиве в Чавовском районе, тоже, который уничтожен саперами. У міліції нагадують, що громадяни, які здали зброю доброохотно, визволяються від кримінальної відповідальності. Андрій Шуляк, Сергій Карпяков, Денис Бутилін. Новини регіону.